Привіт-привіт! Ми з вами продовжуємо розмову про лісову пісню і насамперед до наступного тижня маємо її прочитати, опрацювати. Сьогодні розповім вам ті теоретичні дані з літературної точки зору, з точки зору критики, дещо про твір. Так от, насамперед про літературний стиль. Ми пам'ятаємо, що Леся Українка – це вже період модернізму, але якщо говорити про течію, то це вже буде в нас неоромантизм. Не забувайте, що до імпресіонізму ми відносимо твори Коцюбинського, а до експресіонізму – твори Стефаника. Так от, якщо ми говоримо про неоромантизм, то тут загалом герой головний має бути наділений особливостями чуттєвої людини, яка має якийсь емоційний і інтуїтивний високий рівень складу свого розуму. Тобто вона, ця людина дуже часто має керуватися серцем і своїми внутрішніми бажаннями. І, власне, в такому пориві вона має досягати своїх мрій. І це допомагає їй бути такою сильною особистістю і мужньою. Це перше. І, зазвичай, в нас в центрі уваги завжди така яскрава, непересічна особистість, яка протиставляється сірій масі. У нас з вами Мавка, так, як головним героєм є, хоч це міфічний персонаж, проте не втілено риси такої волелюбної, перш за все, людини, а по-друге, тієї, яка мріє, має свої якісь бажання і впевнено йде до них, не переступаючи через якісь моральні засади і моральні принципи. Так от, ще раз, літературний стиль в нас модернізм, а течія модернізму – це неоромантизм. Гаразд? І тепер, якщо говорити про тему, тема що, про що в нас цей твір? Тема – це зображення світу людини і світу природи в їх гармонійних і суперечливих взаєминах. І також це зображення краси полісся. Якщо ми говоримо про ідею, то ми розуміємо, що тут в творі є оспівування краси людських взаємин, пориву до щастя, незбагненної сили, великого кохання. Таким от чином можна це сформулювати. І перейдімо з вами до композиції. Композиція, пригадуємо, це те, яким чином побудований твір. Тобто, з чого він складається. Якщо це драма, ми розуміємо, що в ній повинні бути дії, так? І в нас є з вами пролог і три дії. І дуже цікавий момент, я гадаю, ви вже помітили, і коли будете продовжувати читати, це теж будете мати змогу простежити, що кожна дія має свою пору року. Так от, наприклад, перша дія – це рання весна, друга дія – це пізнє літо, і третє літо – це пізня осінь, і невдовзі вона перейде в зиму. Тобто така циклічність є у нас природи. Ми бачимо етап за етапом. Отож, і далі поговоримо з вами про те, що надихнуло Лесю Українку, що стало якось історичною основою, джерелом написання твору. Я гадаю, ви вже простежили таких персонажів, як злидні, русалка польова, водяник, перелесник, мавка, лісовик. Тобто це ті фольклорні персонажі, це міфічні істоти, фантастичні, які побутують, в яких вірять на території Полісся. І ми розуміємо, що Леся Українка, коли виростала, вона формувалася на таких легендах, на історіях, власне, про таких персонажів. І це залишило на неї такий помітний вплив, що ми пригадуємо, що вона за декілька днів, за 10-12 днів написала і вдалося так майстерно зобразити усіх персонажів в одній драмі за такий короткий час.
Наші з вами персонажі ми можемо поділити, перш за все, на справжніх і на фантастичних. Так? Перш за все, це ми розуміємо, але крім того, ми можемо їх поділяти за їхнім внутрішнім світом. Відси духовно багатими людьми, які тісно пов'язані з природою, які цінують те, що дала нам земля, які розуміють, що ліс – це не просто даність, його потрібно зберігати, не можна до нього халатно ставитися. Це в нас хто буде? Це буде, власне, дядько Лев, також Мавка. Це два головні персонажі. Проміжним таким персонажем буде в нас Лукаш. Ньому постійно бореться оцей духовний світ, до якого його притягують дядько Лев і Мавка, а також з іншого, по іншу сторону буде його матір, жорстока свекруха невдовзі, так, і Килина. Тобто Лукаш – це така посередність між духовним і матеріальним світом, але він постійно вагався, і то його перетягнуло на свою сторону, ну, незумисно, так, дядько Лев і Мавка, а то він піддається під вплив Килини та своєї матері. Отак от. Аж негативними персонажами для нас будуть ніхто інший, як Килина і, власне, матір Лукаша, яким було чхати на природу, на те, що от, ну, зріжу я дуб, та зріжу, гроші ж мені потрібні, ну, а чому б і ні? А що такого, якщо спалю я те? Тобто, ну, вони не вбачали в цьому якоїсь надзвичайної цінності, і цим вони протиставляються. В цьому різниця персонажів, які є наявними у нашому творі. І також можемо віднести до головних персонажів столітній дуб на галявині біля Лукашевої хати. Пригадуємо, що вони звели хату. І от цей столітній дуб, він символ єдності. Він символ єдності між людиною і природою. Його оберігає, пригадуєте, дядько Лев, але, ну, невдовзі на цей дуб чекає дещо неприємна доля, так? І, власне, від вас зараз я прошу на домашнє завдання перш за все дочитати і надіслати мені конспектик з того теоретичного матеріалу, про який ми сьогодні з вами говорили, а також відповісти мені на декілька запитань. Перше з них – що сталося із столітнім дубом? Друге – як Лукаш перетворився на вовкулаку? І третє запитання, як на вашу думку завершиться ця історія, оскільки у нас з вами є відкритий фінал. Я бажаю вам гарного дня і па-па!